Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». До Тернополя прибули 20 нових автобусів, які Тернопільська міська рада закупила для комунального підприємства «Тернопільелектротранс». Скільки витратили на нові автобуси та на яких маршрутах вони курсуватимуть, говоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Антон Барчевський, заступник начальника управління транспортних мереж та зв'язку Тернопільської міської ради. Доброго вечора, Антоне. Доброго вечора. Тож, власне, найцікавіше питання: скільки витратили на автобуси, скільки обійшовся один? Ну, дивіться, сама лізингова угода передбачає те, що ми беремо автобуси, ними користуємося, наче виплачуємо, в кредит, так? Так, наче в кредит. Ми ними користуємось, і вони у власність до підприємства переходять тоді, коли ми повністю погашаємо, власне, всю суму. Сама сума угоди складає 56 мільйонів гривень, і вона розрахована на 36 місяців. Ось. Тобто вартість одного автобуса виходить... Нескладно порахувати, якщо так округлити, 2,8 мільйона гривень. Давайте ми подивимося відеосюжет, як виглядають ці автобуси і, власне, що керівники міста кажуть з приводу закупівлі цих автобусів. Ось так виглядають нові автобуси марки МАЗ. Вони білоруського виробництва, комплектуючи, зокрема, мотор німецького. Загальна місткість одного такого автобуса – 70 осіб. Також тут є спеціальні пристосування для пасажирів з інвалідністю. Це кнопка зв'язку з водієм, пандус і окреме місце в салоні, розповів начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Водій нажимає відповідну кнопочку, наш автобус робить наклон вправо, ось відкривається пандус і зручніше під'їзд інваліду для посадки автобуса. От. Потім водій закриває пандус, автобус вирівнюється і автобус йде далі. Ми не могли знайти виробника, який міг би забезпечити автобуси такої якості, такої ціни. Тому що міський автомобільний завод вже не працює. Ті електрони, які робляться, вони є значно дорожчі. Вийшло саме дешевше, саме унікальна ціна якість, власне, цих автобусів. Перевагою є те, що тут є мерседесовський двигун, чимало складових комплектуючих, власне, німецького виробництва, і ми знаємо з досвіду роботи цих автобусів в країнах Балтії, також в інших країнах, які вони себе дуже добре зарекомендували. Курсувати нові автобуси почнуть через 2 тижні, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрюк. Будемо їх використовувати, так би мовити, обкатувати на новому автобусному маршруті номер 21. Він з'єднує управління соціальної політики з вулицею Бродівською, Сонячним масивом, Аляскою, другою міською лікарнею та Східним масивом. Також ці автобуси будуть у вигляді обкатки виїжджати на 35-й маршрут. В кінці березня в нас буде проведений конкурсний відбір перевізників на нову маршрутну мережу. І одразу після цього конкурсного відбору, в квітні місяці, ці автобуси, які ви бачите, будуть працювати на тих маршрутах, які виграє, де переможцем буде комунальне підприємство «Тернопільелектротранс». Нові автобуси закупили на умовах фінансового лізингу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, договір про це 21 лютого цього року уклали із Державним банком України. Договір укладений терміном 36 місяців по відсотковій ставці. Був дозвіл отриманий на укладення договору лізингу по відсотковій ставці не менше 17%. Але безпосередньо вже на рішення кредитного комітету, управління банком, було прийнято рішення фінансувати даний проект під знижену відсоткову ставку під 13,5, оскільки даний проект є насамперед соціальним. От почули ми про відсотки та й про вартість детальніше. Скажіть, Антоне, на скільки часу в нас ось цей кредит, скільки часу... Лізинг, так. Ну, тобто певний вид кредитування. Скільки часу ми будемо його віддавати? Чи, можливо, враховано, що це буде закладено в тариф, чи це виключно кошти міської ради, які будуть потім віддаватися? Ні, на тариф це впливати не буде. Цей договір на 3 роки. Зараз ми заплатили перший транш – це 15 мільйонів гривень, а далі впродовж цих наступних років будемо виплачувати певну суму. І коли... За міського бюджету? Так, да, це буде передбачено в міському бюджеті, ці суми мають бути передбачені, але є можливість так само і дострокового погашення даного лізингу. Тобто, якщо знайдуться додаткові кошти, звичайно, щоб не переплачувати ці відсотки. Так. Мені підказують, що в нас є телефонний дзвіночок, нагадую, що працюємо наживо. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора. Хотіла запитати, взагалі, скільки у нас є в Тернополі всіх разом автобусів, і чи планується, якщо планується, то коли перейти повністю на ці нові автобуси і забрати старі жовті приватні ці маршрутки? Я вам дуже дякую за запитання. 20 автобусів, які придбали тепер, тобто 10 сьогодні і 10 цієї суботи, це вже ми маємо 20. 20 скільки плюс взагалі до нових? Тих, що ми маємо, мали раніше, це 24 автобуси. Значить, з них 21 – це автобус марки МАН, такі червоно-чорні, і 3 автобуси ЛАЗ, які в нас з 2013 року. МАНи ми купили пізніше, починаючи з 2018 року, були куплені протягом 18-19 років, і вони курсують вулицями міста. Тобто, станом на зараз ми маємо в місті Тернополі 44 комунальні автобуси. Єдиний момент, що ці нові автобуси, вони зараз пройдуть процедуру реєстрації, всі там необхідні ці процедури, і вони їх поступово почнуть випускати на маршрути, які обслуговує комунальне підприємство «Тернопільелектротранс». Мова йде, ну, наприклад, я так думаю, що вони з'являться на маршрутах 35-му. Так само планується відкриття найближчим часом 21-го автобусного маршруту, про дату запуску якого буде повідомлено додатково. І потім, коли після проведення конкурсу перевізників, на яке так само подається комунальне підприємство «Тернопільелектротранс», то всі автобуси, які, власне, ми зараз маємо в комунальному підприємстві, їх можна буде побачити на вулицях міста. Ну, не прямо всі 644, бо мусить бути запас, умовно, тобто, там ремонт. Тобто, є ймовірність так, що на 16-й, наприклад, маршрут може виїхати новий автобус, якщо згодом... Є ймовірність, що вони можуть з'явитися на будь-якому маршруті, але результати покаже конкурс. Нагадую глядачам, що працюємо наживо, ми говоримо про нові автобуси та взагалі транспортну мережу у Тернополі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Дозвонювачка також запитувала за всі автобуси, так. Я так розумію, не мала на увазі і маршрутки, які є в Тернополі, щоб ми розуміли оці нові, яка це приблизна частина від усіх маршруток, які є в Тернополі, наскільки вони можуть десь їх замінити і чи вони будуть їх витісняти. Так що, оскільки у нас є 20 нових, то, ну, напевно, вже 20 чи більше, ніж 20 маршруток у цих жовтих, про які говорила дозвонювачка, в нас, напевно, вже не буде на дорогах. Так. Тобто це означає, що якщо ми випускаємо більше комунальної техніки, це означає, що кількість приватних буде менше. Приватні тобто навіть якщо ми нові маршрути відкриваємо, це все одно не означає, що це більше транспорту на дорозі, тому що щось ми тоді забираємо. Ну, дивіться, або забираємо, ми дивимося, спостерігаємо на ситуацію, бо є маршрути, які, наприклад, ну, так образно кажучи, відмирають, які місто постійно змінюється, місто розвивається, змінюються точки тяжіння. Десь якийсь був напрямок популярний раніше, зараз він не є популярний, натомість відкривається десь інша точка тяжіння, не знаю, там якісь... Тобто всіх маршруток скільки приблизно може бути в місті, і цих 44 – це яка частина серед усіх старих, скажімо так? Ну, якщо дивіться, треба ще рахувати не тільки по кількості, тому що маршрутка класична, вона перевозить менше людей, ніж, наприклад, великий автобус. Тобто це так само треба брати співвідношення. Плюс треба враховувати, що ми так само, колись маршруток було багато більше, їх мало їздити 100, якщо не помиляюсь, 198 одиниць автобусів, тобто мається на увазі і приватних разом з тими кількома комунальними. Але починаючи з 2013 року, у нас з'явилися перші автобуси ЛАЗ, 3 штуки, потім, як я говорив, автобуси МАН протягом 18-19 років, і зараз ми маємо ще 20 автобусів МАЗ. От, і... Мені підказують, що у нас є ще один телефонний дзвінок, але доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Напевно, нас не чує додзвонювач. Будь ласка, зателефонуйте ще раз, і ми радо почуємо ваше запитання. Ну,
пишуть нам у мережі, що обладнані сходинкою для транспорту для людей з інвалідністю та матерів з візочками. Вони низько підлогові, так? Тобто пишуть... як на одні двері передні, так і на другі двері повністю низька підлога. Невже водії будуть на зупинках допомагати жінкам з колясками, людям з інвалідністю? Чи ви в це вірите? Чи там потрібна допомога, чи як все працює? Якщо людина чи це водій повинен робити? Ну, якщо людина попросить, то водій зобов'язаний буде це зробити. А можуть бути такі випадки, наприклад, бо є такі в нас зупинки гарно облаштовані, де бордюр досить на нормальній висоті знаходиться. Якщо автобус під'їжджає притул до бордюра, то і не потрібно буде відкидувати цей додатковий цей пандус. А зразу людина собі чи на інвалідному візку, чи мама з коляскою зразу заїжджає собі і все. Тобто це була основна умова, щоб вони були такими низькополами, низькопідлогами. Так, так, звичайно. Давайте подивимося відеоматеріал про те, що ви говорили, що придбали також мани, автобуси, поки що в відеоінформації, які ми зараз побачимо. Їх є 7, вони з Австрії, з Відня, вони вживані, вартістю близько 1 мільйона гривень. Кожен, як сказав міський голова Тернополя Сергій Надал. Це автобуси марки МАН, як також ви зазначили. Ну, вони, власне, більші, ніж МАЗи, які придбали тепер. Скажіть, чому тепер придбали менші автобуси, чи не виправдали себе автобуси великої марки МАН? Ні, мова не про те йде. Мова йде про те, щоб в нас були автобуси різної пасажиромісткості. В нас є маршрути з великим пасажиропотоком, то там ми будемо випускати, як і зараз, автобуси марки МАН і марки ЛАЗ, які в нас так само є великими. А автобуси марки МАЗ, які ми зараз отримали, вони будуть їздити на маршрутах з меншим, але так само стабільним пасажиропотоком. Або яка різниця у пасажиромісткості? МАН, МАЗ? Ну, МАН може вмістити близько там, 90 до 100 людей. МАЗ там 60-70 людей може вмістити. Тобто це була така умова, що ви розуміли, що вам треба менше... Ну, аналогічно, дивіться, аналогічно, як ми маємо тролейбуси, ми маємо одиночні тролейбуси, так, 11-метрові, і маємо 17-метрові тролейбуси гармошки. І, відповідно, ми маємо, наприклад, 10-11 маршрут, де їздять там надзвичайно великі пасажиропотоки тролейбусні. Там їздять тролейбуси-гармошки, а є, наприклад, тролейбус номер 9 чи номер 1, де менші пасажиропотоки, то там їздять короткі тролейбуси, тільки короткі. Підказую, що маємо ще один телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, добрий, будь ласка, вечір. Запитуйте. На мою думку, ті автобуси перевернуть Тернопіль з ніг на голову. То дуже великий крок міської ради і нашого мера Надала. Що вкрав. А от тепер він тим людям закриє рот. Бо то, що він зробив для Тернополя, то всі мери разом стільки не зробили. А автобусами він то й підкреслив. Їздити зараз тими маршрутками просто страх. Дякую вам за Єдине, що можу додати, що вона... Я вам дякую за те, що зателефонували. Якщо є запитання, власне, глядачів, будь ласка, телефонуйте і запитуйте. Ну, власне, мова йде якраз про те, що в нас йде процес створення єдиної муніципальної транспортної компанії, яка передбачає, що абсолютну більшість перевезень буде виконувати муніципальний комунальний перевізник. Для того купуються автобуси. Так само ми в попередні роки купували тролейбуси, тому що нам треба було раніше терміново оновлювати рухомий склад тролейбусного депо. Так само ми зараз будемо продовжувати цю роботу по тролейбусах. Минуле і позаминулі роки ми акцентували на автобусах, щоб, власне, автобуси вийшли, але будемо дивитися, чекати на результати конкурсу, але є бажання, щоб ці автобуси вийшли на ті напрямки, де немає тролейбусних ліній, або, зокрема, ці автобуси МАЗи, які є меншими, але мобільнішими, щоб вони могли виїхати на ті вулиці там вузькі або де різкі повороти, де великий автобус МАН може не повернути. Давайте почуємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно побачити ці автобуси в такому гарному вигляді. І велике спасибі Надалу, хоч вони говорять, що Надал там це скраде. Ну, один міський голова стільки не зробив за 30 років, що зробив Надал.
одне побажання для вас. Зверніть увагу, будь ласка, не тільки на ці автобуси прекрасні, а й на свої тривибуси, щоб не літили цих оголошень, тих всяких об'яв, цих малюнків по тих вікнах, по тих автобусах. Нехай він буде естетично гарний, чистенький, помитий, а не заліплений всякими оголошеннями і тими об'явами. Будь ласка. Ми вам дякуємо. Дякуємо за побажання. Скажіть, від кого це залежить і чи можна, в принципі, тому що неодноразові були скарги, навіть в нашому ефірі телефонували, що чи заголосно рекламу, якщо ми говоримо про монітор, який зображений. Звернемо на це увагу, звичайно, тому що розуміємо цю ситуацію і будемо вирішувати це питання. Дякуємо за ваш дзвіночок. Також запитують, чому не взяли львівський електрон, він був не гірший, ніж за МАЗ. Чи такі варіант розглядали, купити в Україні автобус, а не білоруський? Ну, дивіться, «Електрон» робить 12-метрові автобуси. Такі самі по розміру, як в нас автобуси МАН. В нас вимога стояла, щоб автобуси були 9-метрові, ну, там, 8, там, скільки там метрів, майже 9-метрові. І, власне, для того, щоб ми їх могли пустити на менш завантажені маршрути і на там, де вузькі вулиці міста. Тобто, електрон це... не робить електрон. Богдан чи інші? Богдан в 10-му році колись він презентував один свій автобус, 10 років тому. Їздили вони по Україні, все, більше тих автобусів я ніде не бачив. Тобто, вони роблять великі автобуси. А МАЗи, ну, наприклад, такі самі МАЗи є, крім Тернополя, є ще в Житомирі, є ну, в ряді інших міст, треба погуглити, подивитися. Якщо ще на зв'язку додзвонювати, чи маєте запитання, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, автобус 21, він куди буде їздити? Туди аж в Білу чи куди? Ні. Відповідаю. Автобус 21 буде їздити, якщо беремо стартову точку управління соціальної політики, яке знаходиться на вулиці Лисенка, автобус буде проходити вулицею Весела, це якраз паралельна до вулиці Лисенка вулиця, там вже стоїть знак зупинка громадського транспорту, минулого тижня поставили. Далі він буде рухатися вулицею Галицька до цього перехрестя біля 6-го Мазину, буде їхати вулицею Бродівська, повертати направо на вулицю Лук'яновича, як 7-й тролейбус, далі через, попри епіцентр, вулиця Промислова, далі через вулицю Текстильну, і, до речі, починаючи від вулиці Текстильної і до міської лікарні номер 2, 21-й автобус буде їхати реверсом до автобусного маршруту номер 35. Тобто, умовно кажучи, якщо людина, наприклад, в районі там, бульвару Петлюри захотіла поїхати собі в ТРЦ Подоляни, то це 35-й автобус, то назад вона зможе вернутися автобусом номер 21. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ви відповіли достатньо додзвонювачці. Якщо є запитання, будь ласка, ще телефонуйте щодо змінених маршрутів. Тобто цей 21-й, він серед тих, які будуть змінені, так? Це новий, це повністю новий маршрут. Новий, якийсь вже запроваджений. Він ще не запроваджений. Наразі триває підготовка документації, паспорт маршруту, розклади руху. І на цей маршрут вийдуть нові автобуси? Так, на цей маршрут ми так думаємо, що запустимо якраз автобуси МАЗ, тому що ну, будемо бачити по ситуації. В нас зараз є автобуси менші, є автобуси більші. Якщо буде більше пасажиропотік, дамо більші автобуси. Якщо менше, дамо менші автобуси. Почуємо ще один дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому зі східного масиву ні один транспорт не їде по звуки? Там кажуть, що ми... тролейбус їде раз на годину, через годину, 3-4 рази на день, а субота, неділя, вихідний нічого не їде. Як добиратися зі східного масиву на звуки? Дякуємо за запитання. Так, справді, чоловік правий. Те, що тролейбус 7-й, він рідко їздить, особливо в денний час, тому що водії по регламенту повинні ставати на перерву. Вони не мають права їздити, ніж визначена кількість годин. Але ця ситуація, те, що там тільки 4 випуски, інтервал насправді там великий, 25 хвилин, тролейбуси їздять згідно розкладів.
Тому, в принципі, якщо у чоловіка є можливість, він може або на сайті Електротрансу цей розклад собі завантажити, от, і відповідно очікувати цей транспорт або, наприклад, через додаток Дтранспорт. Але чому взагалі така ситуація? Через нестачу водіїв. У нас водіїв раніше бракувало. Ну, зараз ця ситуація поволі вирішується, тому що в нас минулого року випустили дві групи нових водіїв, але треба розуміти, що є водії пенсійного віку, які йдуть на пенсію, які звільняються. На ці нові автобуси, які ви запустите, вже є водії? Чи це... Триває навчання. Триває навчання, тому що було відомо, що будуть нові автобуси, і йде навчання водіїв. А на рахунок тролейбусів, так, якби в нас було б більше водіїв, то тролейбуси би їздили би і в суботу, і в неділю. Тому що ті водії, які працюють на цьому маршруті, вони працюють з понеділка по п'ятницю. Вони мають мати вихідний день. 13 лютого на виконкомі Тернопільської міської ради затвердили нову транспортну мережу, де деякі маршрути були зі змінами. Так? Так. Скажіть, коли вона буде в дії, і чи на які номери маршрутів суттєво вплинули ці зміни? Що стосується автобусних маршрутів, то зміни війдуть, власне, після оголошення результатів конкурсу перевізників і коли буде фактично це остаточно затверджено. Тобто це ще місяць менше? Так, це ще орієнтовно місяць часу. Значить, мова йде про об'єднання деяких маршрутів, наприклад, 15-й і 25-й. Замість 25-го маршруту на вулиці Золотогірську буде їхати маршрут номер 15. Тому що 25-й він їде тільки через центр на Східний масив. А в майбутньому від вулиці Золотогірської можна буде ще потрапити до залізничного вокзалу, на вулицю Збаразьку, проспект Злуки. Тобто так, як зараз їде 15-й автобус. Тобто 15-й автобус він не буде заїжджати на вулицю Кривоноса Миру. Так само мова йде про об'єднання 28-го і 29-го маршрутів. Там дуже просто, тому що 29-й – це Вербицького автовокзал кінцева, а 28-й – автовокзал вулиця Лучаківська. Тобто автовокзал стане переміжною зупинкою. Зрозуміло. Тобто після завершення конкурсу нові автобуси, ті, які закупила міська рада, вийдуть на ці маршрути. Так, і 12, ще буде об'єднаний 12-й і 7-й маршрут. 7-й ліквідується, і до 12-го маршруту приєднають заїзд до обласної дитячої лікарні. Щодо 5-го тролейбусу, який був змінений з 1 березня вчора. Так. З 1 березня. Так, раніше була така ситуація, тролейбус, він їздив як? Зранку, ввечері через центр міста, вдень через ринок. Люди не зовсім розуміли, як він і коли їздить. Там був стабільно низький пасажиропотік. І тому було прийнято рішення вибрати один з тих варіантів. Або щоб він їздив постійно через ринок, або щоб постійно їздив через центр. Оскільки на ринок всі ті напрямки, звідки ми зараз забрали цей маршрут, є інші маршрути, інші тролейбусні маршрути, то ми вирішили його зробити на постійній основі через центр міста. Наприклад, тобто на ринок не заїжджає? Він на ринок вже не заїжджає. Він їздить на постійній основі через центр. І таким чином ми маємо, ну, наприклад, зближені дружби. Ми маємо зараз стабільне пряме сполучення з центром міста, залізничним вокзалом і сонячним масивом. Тому що раніше всі тролейбуси, 3-й і 5-й з ближньої дружби, я маю на увазі вулиці Кривоноса, Миру, то їхали в денний час через ринок. Антоне, ще щодо вартості. Чи вплине те, що більше автобусів комунальних тепер будуть на дорогах Тернополя, на вартість, тобто ну, в бік зниження, напевно, тому що це вже не приватним перевізникам ми будемо платити гроші, а в комунальне підприємство, чи все-таки вартість залишиться на тому рівні, який є зараз? Наразі не йдеться мова про перегляд вартості проїзду, поки що лишається, як є. Тому що ну, перевезення громадським транспортом в усьому світі – це є збитковий вид діяльності, тому що це є послуга. Це треба перевезти людину з точки А в точку Б. Тобто це не стоїть за мету на тому там, заробляти великі гроші. Але таким чином тариф має бути таким, щоб це не було занадто великим навантаженням для бюджету міста.
І щоб це не сильно було по кишені, як і там і перевізника, і самих навіть тернополян. Тобто вартість проїзду у комунальних автобусах така ж, як і в маршрутках. Так, як і в маршрутках, а в тролейбусах на 1 гривню дешевше. Але пільги збережені. Так, і, наприклад, от коли ці автобуси нові з'являться на тих маршрутах, які зараз обслуговують приватні перевізники, то люди собі будуть знати, це буде оголошено, що це обслуговує КП «Тернопіль Електротранс». Всі пільги там є. Мова йде про те, що всі пенсіонери безлімітно, безкоштовно в будь-який час, так само учні і студенти. Вони в комунальному транспорті за проїзд не платять. Є карточка тернополянина, зафіксували поїздку і має квиточок і їде. Скільки часу потрібно, щоб весь транспорт у Тернополі був комунальним? Щоб закупили скільки автобусів, скільки потрібно для обслуговування всіх тернополян? Це залежить від можливості бюджету, від того... Ну, перспектива бачення є так, можливо, чим швидше. Чим швидше, тому що є бажання якнайшвидше відмовитися від послуг приватних перевізників, особливо в контексті тих жовтих маршруток, а максимально перейти на нормальний цивілізований вид транспорту. Тролейбуси і нормальні великі автобуси. Ну, власне, на завершення цих 20 автобусів вийдуть на маршрути тоді, коли буде завершено... Звичайно. Вони зараз їх будуть тестувати на тих маршрутах, які є зараз можемо комунальним підприємством. Але, в принципі, але більше їх за місяць. Стане орієнтовно за місяць. Коли... Дякую, що були гостем нашої студії. Говорили сьогодні про зміни деякі у транспортній мережі Тернополя та про те, що 20 нових автобусів вийдуть на дороги Тернополя, аби обслуговувати тернополян. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. На все добре. До побачення.